Такої кількості людей сесійна зала обласної ради не бачила вже кілька років. Окрім депутатів, сюди прийшли учасники бойових дій, волонтери, члени громадських організацій. Прийшли, аби висловити обурення. 10 днів тому, 3 березня, під стінами Верховної Ради відбувся розгін наметового містечка. Мітингувальники з різними вимогами стояли там від жовтня. 3 березня мирну акцію протесту розігнали силою. 111 мітингувальників, серед яких 15 учасників бойових дій, затримали. Сьогодні учасники мирної акції протесту розповіли депутатам, як це було. І кричали мені: «Це тобі за Майдан, це тобі за коктейлі». Тому що бачили, що нас, тобто знали, що у нас є там більше 60% добровольців, які пройшли Майдан. Ви розумієте, яке відношення це було до нас? Це просто треба було побити. Слідуюче, відбиралися посвідчення учасників бойових дій і рвалися. Ви розумієте? Мотивуючи це, що це фальшиві посвідчення. Учасників та ветеранів АТО, волонтерів така ситуація дуже обурила. Побиття українських захисників вони називають ганьбою. І сьогодні саме вони ініціювали проведення сесії обласної ради. На минулому тижні збиралися уповноважені керівники фракцій, де підтримано і вирішено сьогодні, 13 числа, провести якраз 8-му сесію Тернопільської обласної ради 6-го скликання. На вимогу громадських організацій, учасників антитерористичної операції, які хочуть висловити своє бачення, своє звернення, своє ставлення до цих подій, які відбулися в Києві. Громадські активісти, волонтери, учасники АТО, дії спецпризначенці вважають неприпустимими та звернулись до депутатів з відповідними зверненнями та вимогами. Громадська організація «Всеукраїнське об'єднання учасників АТО Галичини», яка представляє та захищає інтереси ветеранів та учасників АТО, яка є абсолютно поза політикою, висловлює глибоке обурення діями спецпризначенців та вимагає об'єктивного та всебічного розслідування події, про результати якого просимо повідомити у 30-денний термін. Притягнення до кримінальної відповідальності винних правоохоронців, а також тих, хто віддав наказ на проведення цієї так званої спецоперації. До вас, депутати, хочу ще раз звернутися і нагадати вам, завдяки чому ви тут зараз сидите спокійно і не чуєте ніяких вибухів за залою цієї засідань. Ми захищали вас, захистіть зараз нас. Вимоги, які висували мирні пікетувальники під Верховною Радою України, були приписані передвиборчій програмі чи не кожної політичної сили. І ці політичні сили ніхто на коліна не ставив. Бити, знущатись, ставити на коліна захисників України, які відстоюють свої законні права, неприпустимо. Чому ми не об'єднаємося, а не зробимо? То, що вони там роблять? Кладуть своє життя. За кого? За кожного з присутнього в цьому залі. І всі хлопці, котрі зараз тут стоять. Не важливо, яка спілка і яка громадська організація. Важливо, що ми єдині. І важливо, щоб ви нас почули. Від вас залежить зараз рішення цього питання. Вони свої питання і своє рішення приймали там, з 14-го року, і зараз приймають. Рішення, котре вони йдуть на смерть заради нас і заради вас, і заради наших дітей. Усі звернення депутати підтримали. За 51 рішення прийнято. А тим часом, поки триває розслідування і правоохоронні органи шукають винних у розгоні наметового містечка, учасники АТО та волонтери продовжують віддавати державні нагороди. Кажуть, для них вони уже нічого не означають.